Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. І сьогодні у цій студії ми згадуємо і говоримо про справу, навколо якої до цього часу більше питань, аніж відповідей. Вже третій рік пані Валентина Волянська намагається до відповідальності притягнути людей, які винні у смерті її чоловіка, Олега Валянського. Чоловік помер на 47-му році життя від сердечного нападу. Як це сталося і хто у цьому винен, давайте згадаємо у нашому сюжеті. Прошу. У червні 2007 року у Олега Валянського на Хмельницькому залізничному вокзалі викрали паспорт. Я повертаюся до свого місця проживання в місто Городок, заходжу в міліцію, паспортний стіл, і повідомляю про те, що в нас в Хмельницьку в чоловіка пропав паспорт. І чи можна той паспорт зараз зробити? Цей представник паспортного стола сказав, що нічого страшного в цьому немає, паспорт зробиться новий. Я кажу, то що, зараз нам можна написати заяву і зробити цей паспорт? Він мені відповів, що ні, на даний момент ми не можемо зараз від вас прийняти тієї заяви, так як ми даємо місяць термін очікування на те, щоб, може, за той період вам повернуть паспорт, хтось його підкине чи принесе. За кілька місяців паспорт відновили. А з часом родина Волянських взагалі забула про той інцидент. Та 5 років по тому чоловік отримав листа. Банк повідомляв, що він винен фінустанові 60 тисяч кредиту. Згодом з'ясувалося, кредит був оформлений одразу після втрати паспорту у червні 2007 року. Олег Волянський звернувся із заявою до банку, пояснивши обставини викрадення документу. А також той факт, що у паспорті на його фото та вказано інше місце проживання. У фінансовій установі заяву прийняли. Наказали чекати відповіді. Ми чекали відповіді місяць, два, три, вже і забули про те, що думали, що це вже все рішено, і ми заспокоїлися. Проходить півроку, до нас починають дзвонити, і прийшло, це був день четвер, прийшло письмо з повісткою до суду з документами від банку. Ми були в шоці, і до вечора нам починають дзвонити знову з банку про те, що ми винні кредит 70 тисяч. Суддя суди нас 4 рази вимагає до суду представників банку, які подали позов. Да, суддя Мельник. Але представники банку не з'являються до суду, де ми требували про те, щоб вони доказали, що це дійсно був цей кредит наш. І документи, в яких ми требували на доказ того, що є зовсім друга дійсно особа на цьому всьому, вони теж не давали, не предоставляли. Суддя виносив ухвалу на те, що вона не має підстав на те, щоб доказова була база про цей кредит. І ми заспокоїлися на цьому. Та спокій виявився передчасним. За два тижні Олег Волянський отримав другу судову повістку. Звернення до районної міліції про шахрайство з викраденим паспортом призвело лише до відвідин правоохоронцями місця його проживання. Наступного ранку з нервовим зривом чоловік потрапив до лікарні. Відлежав він в лікарні, після того знову почалися судові засідання. Але коли судила нас вже друга суддя Федорукіна Миколаївна, вона не витребовувала від нас ніяких доказових документів. Ми поїхали в Хмельницький на того Пушкіна вулицю, де нам дали дійсно такий документ про те, що дійсно вони розслідували цю справу по нашій заяві і довели, що є дійсно шахрайський вчинок інших осіб по нашому паспорті, де був взятий кредит на свою користь без повернення його в банк. Ми навіть про це не знали. І коли ми прийшли з тою довідкою з міліції до суду, подали її в суді, суддя не звернула на це зовсім уваги. На судові засідання представники банку чомусь не являлися. На клопотання Олега Волянського, аби фінансова установа надала копію викраденого паспорта з клеєним фото іншого чоловіка, суд не відреагував. Довідка з міліції про розслідування справи по отриманню кредиту у шахрайський спосіб суддею до уваги не брався. Апогеєм судилища став висновок експерта, котрий вказував, що підпис на документах по отриманню кредиту належить Олегові Волянському. Чоловік вдруге потрапив до лікарні. Заочно суд присудив йому сплатити кредит у сумі майже 70 тисяч гривень. Дізнавшись про це, того ж дня чоловік помирає у лікарні. Що стосується судді Федорук, то рішення буде прийматися... Вищою радою правосуддя відносно неї. Це в Городоцькому суді питання не буде вирішити. Всі документи знаходяться в Києві. І стосовно неї буде робитись перевірка в Києві. І Вища рада правосуддя
буде приймати відносно неї рішення, достойна вона продовжити чи недостойна. Ще кваліфікаційна комісія суддів України оголосила догану двом суддям і відкрила дисциплінарне провадження щодо 30 суддів. І от пише судді Городоцького районного суду Хмельницької області Фідорук. Була суддя притягнута на даний момент? Ні, не була вона притягнута до відповідальності. Померла людина, зовсім невинна, ні в чому людина померла через її рішення, через її неправомірне. Вона не повинна ні в чому. Ви пропонуєте який зараз от вихід з цього становища? Вихід з становища, щоб ту суддю скинути з посади, щоб її не було тут, щоб вона не ходила і не мучила, і не катувала людей, і не судила до смерті. Майже через півтора року після смерті чоловіка у суді таки прокинулась совість. Інна Федорук приїхала до Валентини Волянської з вибаченнями. І після того вона приїхала до мене додому через рік і 4 місяці. Вона прийшла до мене подивитися на ті маєтки мої і сказала, що я прийшла до вас попросити вас вибачення, так як я знаю, що я зробила неправильно, що я зробила помилку. А я їй відповіла, а хіба може допускатися помилка в суді до такої степені, щоб пішла людина з освіту? Чому ви до мене сьогодні приїхали? І дід каже, на кладовище, де чоловік мій лежить. Апеляційний суд, до якого подала Валентина Волянська, скасував рішення Городоцького районного суду і визнав кредит її чоловіка недійсним. Банк відізвав свій позов. До речі, клерка, котрий видавав кредит, давно звільнили. Наразі жінка вимагає покарання судді та експерта. Поліція донині ж шукає шахрая, котрий на чужий паспорт примудився узяти кредит. Кредит, котрий за 5 років з 5 тисяч гривень виріс до 70. Отож, ми говоримо сьогодні про справу Олега Валянського, і я хочу представити гостей, які сьогодні в нашій студії. У нас сьогодні пані Валентина Валянська, потерпіла жінка Олега Валянського, на ім'я якого був судовий позов і було прийняте дане рішення, яке тільки що ми бачили у сюжеті. А також Михайло Жила, журналіст, розслідувач телеканалу «Поділля Центр», який саме розслідував цю справу і робив перші матеріали і перші розслідування. І Олег Літвін, керівник громадської організації «Юридично-інформаційний центр». Я вітаю сьогодні вас у цій студії. І перед тим, як ми почнемо розмову, хотілося б декілька тез від нашої групи. Оскільки наші журналісти довго вели перемовини з представниками «Приватбанку», але, на жаль, ті відмовились дати офіційний коментар і бути присутні сьогодні у цій студії. А також суддя пані Інна Миколаївна Федорук, яка наразі працює у Городоцькому районному суді до сих пір і є суддею спікер, тобто її прямо сьогодні, прямий обов'язок був бути тут і ознайомити нас з тим, як відбувалася справа і як приймались і рішення в суді. Але, на жаль, в останній момент вона також відмовилась від участі в ефірі. Тому ми говоримо сьогодні з тими, хто згодився говорити тут, говорити відкрито. Тому перше питання буде в мене до вас, пані Валентино. Скажіть, будь ласка, за цей трохи рік, майже рік, да, з того часу, як наш телеканал робив розслідування цієї справи, щось рухнулось з місця? Є якісь нові висновки? Можливо, вже є якісь результати? Результатів таких немає. Один рух є тільки в тому, що прийшла третя почерпознавча експертиза, комісійна з Києва, доказом тим, що дійсно мій чоловік не підписувався на документах банку і кредитної справи. Ну, а суддя, яка присуджувала нам ті кошти, яких ми не брали, мій чоловік, і не підписувався на документах, вона далі працює і навіть сумнів немає в тому, що вона зробила цей злочин. І я сьогодні би хотіла її запитати, чому вона не з'явилася на цю студію. Вона знає, що її стидно дивитися мені в очі, і відповіді вона не зможе дати на ці запитання, які я би її давала. Тому що там по справі, яку вона розглядала, не було кредитної справи, а особливо не було і самого договору. Пані Валентина, скажіть ще, будь ласка, чому ця почерпознавча експертиза така важлива була на сьогодні? Вона була важлива тим, що ми знали, що і чоловік тим більше знав, що він не підписувався на документах банку і не був ніколи в самому банку і ніякого кредиту ніколи не оформляв. І він був впевнений, що буде доведена експертиза на нього в тому, що він не брав цього кредиту і що буде справедливий суд розглядати цю справу по совісті і по чесності, буде винесене рішення. Але
суд на всі докази з нашої сторони, він не брав до уваги і не розглядав по суті справу, по тому, як повинно би було бути. Винесене було рішення неправомірне, незаконне і з порушеннями її Конституції, закону України і злочинними діями. Я рахую, що це був злочин як судді, так і банку. І це була змова з усіма сторонами про те, щоб була ця справа виграна як з експертом, так і з суддею. Доказати по експертизі першій, яку ми проробили, щоб було видно, що ми підписували цей договір. Але ми не згідні були і подалися на другу експертизу, хоча вже було подано заяву до суду на те, щоб була прийнята на другу почерковознавчу експертизу. Суддя не взяла від нас цієї заяви, вона сказала, що в неї кінчаються повноваження, що її треба закривати справу, і вона виносить рішення. Де ми були не згідні з цим, і ми подалися з заявою до обласного відділу внутрішніх справ 20 січня на незгоду експертизи, яка проводилася перша. Коли прийшла відповідь від міліції внутрішніх справ, то чоловік вже на даний момент помер, і ми тої відповіді отримали вже після смерті. І другий раз я вже подавала на почерковознавчу експертизу через міліцію, через кримінальну справу, щоб дослідили так експертизу і довели дійсно невиновність моєго чоловіка. Ми не згідні були з цим рішенням і не згідні були з тією експертизою, яка пройшла. Пані Валентино, це пані Федорук вже другий позов до суду розглядала, а у вас ще був перший? Да, коротенько, розкажіть, будь ласка. Був перший позов до суду, у нас розглядала Мельник Василина Михайлівна. Вона бачила, що до судової справи не надійшли всі документи від банку, і вона вимагала появи документів до банку і самих представників банку, але вони не являлися. І вона винесла окрему ухвалу на те, щоб залишити ту справу без розгляду, так як банк не хотів предоставити всіх документів до розгляду. І був п'ятиденний срок банку подати позов до апеляційного суду, але банк не подає позов до апеляційного суду. І проходить певний період, вони подаються другим разом позовом до того самого Городоцького районного суду і береться судити ця Федорук Інна Миколаївна, яка нас судила до такої степені. Дякую, пані Валентино. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, в той час, поки ви готували матеріал про справу Олега Валянського, вам вдалося поговорити з Приватбанком і хоча б якусь відповідь, чому сталася така ситуація в них? Ну, з Приватбанком так, вдалося поговорити. Спочатку це було взагалі ніяких коментарів, після того, як почав, скажімо так. І вони погодились на коментар, і коли почали задаватися питання, а чому так сталося, чому фотокартка була інша, яким чином цей був отриманий кредит, чому нема кредитної справи, жодної, я повторю, жодної на цих запитань, Приватбанк не спромігся відповісти. Дякую, пане Михайло. Пане Олег, знаючи цю ситуацію, скажіть, будь ласка, де були, чи були порушення у вже на тій стадії, яку ми зараз розглядаємо, чи мав банк право після першої ухвали подавати ще раз до суду? І взагалі, які моменти ви прокоментуєте незрозумілі для вас у цій справі? Чи все було, в принципі, нормально? Ви в нас сьогодні як третя юридична сторона, нам дуже важлива ваша думка. Дякую за запитання. В першу чергу, це трагічна ситуація і необхідно розмежовувати в двох таких плоскостях. Це в першу чергу по цивільному провадженню і в другу чергу це кримінальні провадження, які існують на сьогоднішній день. Безпосередньо в мене було б дуже багато запитань до правоохоронних органів, це безпосередньо по напрямку поліції, але я не сумніваюся, що це тайне слідство і їхній буде загальний коментар. Далі по напрямку прокуратури вони здійснюють на сьогоднішній день наділені процесуальний нагляд за даними кримінальними провадженнями, це, я так розумію, за фактом шахрайства і за фактом підробки проведення самої експертизи. Це, що стосується кримінальних справ.
А якщо говорити в площині цивільного провадження, яке відбувалося з 2000, якщо не помиляюсь, 12-го року, в першу чергу, там перше було рішення, комерційна установа, люба юридична чи фізична особа, наділення правами звернутися за захистом своїх прав до суду. Але ті вимоги, які виставляє Цивільно-процесуальний кодекс в частині підготовки позовної заяви, форма, зміст, обґрунтування і сама подача доказової бази, це безпосередньо лягає на повноваження судді, який після розподілення, визначення, хто безпосередньо буде розглядати цю справу, повинен прийняти, перевірити повний комплект документів. Після чого, якщо дана позовна заява відповідає дійсності, заявлені позовні вимоги відповідають тим доказам, які є додатками в позовній заяві, тоді відкривається позовне провадження. Я так розумію, що перше звернення до суду було обґрунтовано тим, що суддя Мельник, якщо не помиляюсь, значить, прийняла заяву, винесла ухвалу про залишення без розгляду, відмовила в подальшій позовному провадженні по цій справі. В подальшому комерційна установа, знаючи, що вона може чи додати будь-який документ, перефразувати речення чи викласти ту саму позовну вимогу в другій, скажімо так, іпостасі, звернутися знову до суду. Так відбулося в цьому випадку. Прийнявши до провадження, суддя Федорук вже виносила, я так розумію, рішення на своє внутрішнє переконання. На внутрішнє переконання. А має суддя право виносити вирок взагалі, на внутрішнє переконання? Взагалі, згідно чинного законодавства, суддя зобов'язана перевірити, але рішення, ухвали, постанови вона приймає на внутрішнє переконання, на жаль. Я вас зрозуміла. Дякую, пане Олег. Але ситуація в тому, що у першого судді, у другого був той самий набір документів. Тобто, і наскільки ми знаємо, так суддя вимагала все ж таки від Приватбанку і фотографії, і копії кредитної справи на той момент, так? Ну, вимагала вона документів кредитної справи, але банк їх не надавав. Але суддя не звертала на увагу те, що ми заявляли в судовій порядку заявою про факт того, що там адреси різні по анкеті заяви позичальника. А анкета заяви позичальника і сам договір – це не є один і той самий документ. Ну, такого як договору в справі в судовій його не було. І суддя не бачила ніяких фактів по оформленню того кредиту, що вони були дійсно не наші. Вона на свої переконання бачила те, що їй треба було присудити ті гроші за, я зрозуміла так, що це була вигода для неї з банком, по якому вона пішла. І документів не було предоставлено ні самої кредитної справи до кінця судових засідань, скільки вони проводилися, ні самого договору немає і до сьогоднішнього дня ніде. Пані Валентина, ви ж пригадайте, ви ж надали довідку з міліції тоді? Так, я надавала довідку з міліції до суду про те, щоб вона побачила, що міліція вже довела шахрайський злочин осіб, які користувалися паспортом мого чоловіка, але вона і цього не взяла до уваги. Як вона могла взяти на свій розсуд таку винести рішення? І по чому вона була впевнена, що цей кредит брав іменно мій чоловік? По чому вона була впевнена? Я би хотіла їй дати такі запитання. Які вона бачила звинувачення на моєму чоловікові? Що іменно рішення було винесене проти нас, а не проти банку, де не було доказів від банку в судовій справі, де не було ніяких
фактів, доведених банком на ту справу. І коли ви повторний раз казали, що клопотання дали, щоб на експертизу, так? І вона не тільки документів не вимагала на доказ вже по всьому, яку ми заявляли, вона навіть експертизи другої не хотіла призначити для нас, щоб ми проводили і доказали, бо ми знали, що ми цього кредиту не брали. То вже аж після смерті ми довели експертизами трьома вже доказовими тому, що дійсно цей кредит оформляв інші люди і підписувалися на документах банку інші люди. І я рахую, що банк про це теж знав, що цей кредит був оформлений шахрайськими методами, бо вони би не мовчали 7 років. Вони промовчували 7 років, вони не сповіщали ніякими повідомленнями, ніякими дзвінками, ніякими сигналами про те, що в них є цей кредит. А ми спокійно жили, бо ми знали, що в нас кредиту немає. Дякую, пані Валентино. Пане Олег, до вас репліка. От 7 років банк не згадував про людину, який надав кредит. Чи суддя, вже якщо вона з власних міркувань так приймає рішення, чи не мала би вона спитати у представників банку, а де ви були раніше, а чому 7 років людину не повідомляли, чому не перевірили адресу, а де ці листи заказні, ну, хоч якісь докази того, що людину все ж таки повідомляли про кредит? Хіба так, звичайно, я погоджуюся з слушним запитанням. Значить, згідно цивільного законодавства існує загальний термін позовної давності. Він існує на сьогодні, це 3 роки. Тобто, якщо суддя приймає і дивиться, що вже вийшли терміни, але в позивача існують докази, що на сьогоднішній день таке розповсюджене це досудове врегулювання правовідносин, тобто виникають якісь ситуації комерційної установи, це не тільки банк, будь-який, так, спочатку, щоб подаватися до суду, це, як скажімо так, кінцева крапка, інстанція для вирішення питань. Спочатку спроби здійснення, листи, запити, повідомлення, значить, встановлення, чи є змога, якщо ми говоримо про кредит, погасити, є змога виключення якихось там багато дуже варіацій є. Чи то ті ж самі кредитні канікули, чи збільшення. Тобто я розумію, в цьому випадку не було. І не було докази позивача про те, що такі заходи були, скажімо так, спрямовані. Чи позивача не було на судових засіданнях, так? Не було. Представники приватбанку? Представники приватбанку ні разу не являлися в судові засідання. Один єдиний раз був представник банку, коли почалося судове засідання Федоруки Миколаївни, і ми витребували про те, щоб була призначена почерковознавча експертиза. Вони ніби рішили в суді, що призначити почерковознавчу експертизу. Ну, там, як по призначенню почерковознавчої експертизи, прийшла така відповідь, що доказом було, що мій чоловік підписувався на цих документах, то я впевнена, що це був вже зговір і банку, і судді на те, щоб було доказано, що ми брали цей кредит. В результаті чого вони не чекали на дальші дії від мене і думали, що ми будемо сплачувати цей кредит по доказу почерковознавчої експертизи напроти банку. Дякую. Скільки було судових засідань? Всіх разом з першою суддею було 16 судових засідань. 16. А так. З пані Федорук? А з пані Федорук 12. 12 засідань. А тепер, знову ж таки, питання. Ми можемо зараз зробити, ви як юрист, можете сказати, що банк і юрист, суддя пані Інна Федорук знехтували в якихось позиціях своїми все ж таки обов'язками? Ну, так, чітко сказати, що суддя чи банк знехтував своїми обов'язками, чітко сказати не можу. Пояснюю. Значить, згідно вимог Цивільно-процесуального кодексу, будь-яка юридична чи фізична особа може звернутися до суду за захистом своїх законних прав та інтересів. Тобто, в нашому випадку це приватбанк, так? Далі. Обов'язок судді – це всебічно вивчити
матеріали справи, які надав, скажімо так, позивач. Він може надати взагалі одну позовну заяву з одним папірцем. Я вас зрозуміла. Це була гарна відповідь, що ознайомитись зі всіма справами. Скажіть, зараз надалі йде процес, так? Ну, з яким ви стикаєтесь кожен день, щоб довести. На сьогодні хоча б один орган, правоохоронні органи, прокуратура отримали кредитну справу від банку, щоб можна було... Кредитної справи від банку вони... Повний пакет документів не отримали. Вони так само отримали анкету заяви позичальника, позов, який подавався до суду, а самої фотографії людини, яка була занесена в базу даних банку на нашому паспорті, банк не видав. І самого договору банк до правоохоронних органів і до прокуратури не видав. І доводити свою невиновність вони навіть по ухвалі суду, по вимогах міліції, вони не надали відповіді. Ну, і вони не зацікавлені зараз на той, що є от шахрайські дії, цю особу, яка взяла цей кредит, яка оформила цей кредит, подати на розшук, щоб його знайти і притягнути до відповідальності. Значить, це було спрацьовано банком. Пане Михайло, у вас був коментар? Так, мені, коли було розслідування цієї справи в 2014 році, ось такий ще тоді слідчий міліції Вадим Музика, він розслідував цю справу і визивав, викликав на допит оцього кредитного інспектора, який видавав цей кредит. І неодноразово викликав на допит. І потім якось таким дивним чином пан Володимир Музика звільняється з поліції, з міліції тоді ще, і працює в Приватбанку у Службі безпеки, і у тому самому, у тій самій установі, у тому самому відділенні, там, де працював той пан Волик Руслан, який надавав цей кредит. Незрозуміло, з яких підстав він надавав цей кредит, коли була зовсім інша людина. Ну, це вже інше питання. Фотокартку. Так. Коментар. Виходячи з практики, хочу сказати, що ситуація з комерційними установами взагалі за останні 5 років – це взагалі катастрофічно. По всій Україні будь-які комерційні банки, значить, кредитні інспектори входять в змову з третіми особами, під що вони отримують, видають кредити на підробні паспорти, отримують від цього відсотки і далі або собі працюють, або переходять на інші посади, або взагалі звільняються, як в нашому випадку. Але я ще хочу зазначити, що ще є, так же само, як сказано було паном Михайлом, що є служба безпеки кожної установи. Далі є в банках підрозділи, які борються з шахрайством. Значить, неодноразово такі інформаційні повідомлення були, що там дзвонять з банка, представляються. Зараз комерційна основа навпаки зацікавлена, щоб до неї не було ніяких таких негативного впливу, тому що це їхня безпека. В першу чергу. І так само, як в цій ситуації, вони також постраждала сторона, бо вони надали кредит, а оскільки це були шахрайські дії, так. Їм так само грошей не повернули. Так, тому це в рамках вже виключно кримінального провадження, яке існує, слідчий повинен встановити всі обставини. Тобто від мотиву вчинення до наслідків, причинно-наслідковий зв'язок, тобто це кропітка робота, я вважаю. Тобто ми можемо говорити, наскільки я вас правильно зрозуміла, пане Олег, що перші порушення були ще при оформленні кредиту. Те, так, що звичайно. Не спрацювала просто служба безпеки банку, яка мала перевірити, оскільки, наскільки нам відомо, кредит оформлювався на іншу людину, була замінена фотографія. Так. І пану Олегу скільки на той час було років? Ну, взяти
Через 7 років, то на той період йому було приблизно коло 40 років, коли оформлявся цей кредит. Тобто... Але фотографія, яка була занесена в базу даних банку на паспорті, людина була зовсім іншої зовнішності і старша по віку. І... Яка сторінка паспорта відсканована? Перша. Перша? Да. Ваш чоловік до того колись втрачав документи чи замінював? Ні, ну... Коли мінялися паспорти вже на українські з совєтських, то це була перша фотографія, так як українського паспорта, з тим фотографієм одним більше не було. І він не втрачав до того часу, доки це не з'явилося таке. Тепер давайте ще торкнемося прокуратури. Після висновків останніх, які ви отримали, якось змінилась ситуація? Прокуратура дала вам коментар наразі, що має бути далі? Да, я давала запитання до слідчої прокуратури. Кажу, ви розслідували судову справу Федорукіни Миколаївни і судову справу Мельник Василини Михайлівни. І як ви на то тепер дивитеся по тому розслідуванню? Чи бачите ви звинувачення судді по цій справі, яка винесла рішення? Він каже, да, там є порушення і грубі порушення, і звинувачення я бачу. Я кажу, чи ви готові подати до суду зараз цю справу, щоб ця суддя відповідала по закону за ті злочинні дії, які вона зробила? Він каже, ну, будемо це питання підносити, керівники будуть це, ну, будемо общатися, підносити це питання з керівництвом. І я думаю, що справа буде спроваджена до суду. А я би хотіла, щоб так і спровадили справу судову до суду на цю Федорукіну Миколаївну і її притягнули до відповідальності за цей злочин, бо це є злочин. Це не то, що вона, може, бачила і... Це не та помилка, яку вона сказала, що вона зробила помилку. Це не помилка. І не помилка дитини першого класу. Це людина, яка освічена, яка пройшла практику, яка пропрацювала 5 років. І якщо навіть щось вона не могла бачити в справі достеменно, вона могла поспілкуватися зі своїми колегами, старшими суддями, які би могли і щось їй показати, щоб було видно всю суть цієї справи. Але цього не було. Цього не було. Як вона мені сказала, приїхавши додому, що вона вибачення прийшла просити, а перед тим я заходила до неї в суд, то вона мені сказала, ну, знаєте, ви маєте змиритися з цим рішенням, яке я буду виносити перед тим, як мала винести рішення. Бо то є система, яку ви не зможете подолати, побороти, щось комусь довести і доказати. Бо то все пов'язано поміж себе. Що міліція, що суд, що прокуратура, що банк. Я від цих слів, які вона сказала, я була в шоці. Якби я знала, що вона мені буде таке говорити, я б включила диктофон на запис, щоб озвучити далі ці всі слова, які вона говорила. Ну, коли я прийшла додому після того сказаного її вислову, я була в великому такому трансі. Я не знала, що мені думати і як мені згоджуватися за це. Ми знали, що ми цього не робили і як можна було змиритися з цим. Це ми жили прості сільські люди, все життя чесним трудом і чесно. І нині так сказати і зробити такі дії по справі, винести таке рішення, заочне рішення, де нас не було в суді. Ні з сторони банку, ні з нашої сторони не було, бо чоловік вже захворів і попав в лікарню. Це був, ну, великий шок для чоловіка, коли він почув це рішення, винесене суддею Федорук. І від того, що він почув, він просто не витримало його серце. Він дуже переживав, він дуже хвилювався за ці всі судові засідання, які викликали його до суду. Він сидів на лаві в суді, в коридорі зі мною. Я весь час сходила з ним на судові засідання, я його підтримувала, і він говорив відкрито. Валя, мені так погано, хоч би я тут не вмер. Він дуже переживав. І просто це, яке було винесене рішення, воно його вбило. І так само цей банк, який так і наполягав на тому, щоб присудити ті гроші. Бо були подані заяви до банку від мого чоловіка на розгляд того, що був втрачений паспорт. Що ми виявили особу на нашому паспорті зовсім іншої зовнішності. І банк бачив про це, але відізватися своїм позовом від суду і розглянути ці питання, які ми заявляли, він не збирався. І не відзивав свого позову назад. І тиснули до того, щоб так і присудити ті кошти, які вони хотіли. І я сьогодні, ну, борюся за те, щоб відповідали люди, які зробили цей злочин. Як з банківської сторони, так і з судової системи. Бо це був злочин.
У вас була можливість хоч комусь задати питання з представників банку чи до суду, але спочатку пану Михайлу хочу надати. Дивіться, листопад 2013 року, да, дізнаються про кредит, і кредит, ну, 60 тисяч гривень. Люди приходять, пишуть заяву, ну, все, ми розберемося. Ми на тому все якби тихенечко. Півроку проходить, люди вже повністю думають, ну, повністю розслабилися, вже забули вже свої проблеми. І тут за півроку в банка знов виникає питання, і за півроку з 60 тисяч виростає до 70 тисяч. По-перше, це такі відсотки, я не знаю, як їх назвати. А по-друге, а що півроку, чим вони займалися? Тобто, чим Служба безпеки займалася? Так розумію, цим займалася Служба безпеки. Вони півроку намагалися з'ясувати, де це взявся кредит, і вони з'ясували до того, щоб всього-навсього підняти цей кредит на 10 тисяч за півроку. І далі почалися судові, ми вже знаємо, перша судова засідання, ну, суддя перша, яка не змогла, не побачила ніякого складу злочину і закрила за відсутністю складу злочину, тобто без ухвали залишила, бо не було ні представників банку, ніяких жодних документів не було надано, то я перепрошую, ну на якій підставі можна було, ну, продовжувати судове засідання? І абсолютно логічно, що було закрите, ну, залишене без розгляду. От все-таки, яким чином за півроку, що вони робили, і як таким чином відсотки такі виросли? У мене таке запитання. Але до кого це запитання? До Приватбанку? Ну, на жаль... Він уникає наших спілкувань, він не дає відповіді. Навіть тоді, коли я пішла до передачі в Київ служб, стосується кожного, і приїхала з передачі «Стосується кожного», вони ж до мене відзвонилися, відкликали мене до себе в Приватбанк, де заступник голови суду Димчук Юрій Олександрович попросив мене, щоб я показала йому, де мій чоловік, а де шахрай, щоб я принесла фотографії, щоб вони подивилися. Я їм дала запитання. Скажіть, будь ласка, де ви були 7 років від того моменту, коли був оформлений кредит, до того часу, що ви не бачили ні фотографії, ні особи, яка була у вас в базі даних банку? Чому ви не предоставлялися в суді, коли ви подали позов до суду, і не предоставили своїх документів? Невже ви тоді ще не бачили того всього? Навіть по заяві, яка була подана від мого чоловіка, ви не провели ні службового розслідування в той період, ні до того часу, коли не сплачений був кредит від 2007 року по 2000, будемо казати, 12-го, бо прийшло вже письмо, що винні 60 тисяч. Відповіді від них не було. Потім вони сказали, ну дійсно, ми вже побачили, що це дійсно не ваш чоловік, а інша особа. Я кажу, мені від того не легше. І відповідати за це, чому ми мали, а не другі люди, які зробили цей злочин. Де була Служба безпеки на той період, все, який не сплачений був кредит? Чому ви не зверталися в органи міліції на відшукування цієї людини, яка зробила цей кредит? Взяла? Ну, бо вони звернулися, вони замість мене того... Мене запитання, пані Володимирівна. Я так розумію, за цей весь період, як в вашій ситуації, ви зверталися, письмово зверталися, так? Да. В банк. І вам до сьогоднішнього дня письмово ні будь-якої відповіді не надали? Не було ніякої відповіді, ні письмової, ні усної. Вони не згідні були, щоб я з ними спілкувалася. Я їм давала запитання, скажіть, будь ласка, так як ви от замісник того банку, директора, скільки було треба було терміну на те, щоб ви подалися до суду? Він мені сказав, 45 днів. Після того, як не сплачений кредит, ми маємо право податися до суду. Де ж ви, кажу, були в тих 45 днів, і після того ще стільки років, доки не бачили від того кредиту? Ну як? Як ви так нині мені коментуєте, що 45 днів, якщо на 2 роки угода була з банком клієнта, то ви повинні були бачити всі терміни несплати кредиту і появлятися? Розумієте, я прошу, це треба предмет. Саме цікаве, що предмет цієї розмови нашої – це сам кредитний договір. Я так розумію, його в природі, в таких схемах він в природі не оформлюється. Чому він не оформлюється, даю конкретну відповідь. Тому що ці всі установочні дані заносяться до інформаційних баз комерційних установ. Працівник, який, можливо, з інтересів уклав формальний цей був договір, кредитний договір, він, ну, існував на бумазі, можливо, перших там декілька днів або навіть годин існував. В
подальшому він рветься і все. Коли заноситься в базу, тоді вже можна було. А зараз на сьогоднішній день його змінилися відповідно і керівники, і працівники, і навіть і цю відповідь. Було б доцільно. От... Та його і немає. Його немає і не існує взагалі, в природі. Не існує, так. І на жоден там на вимоги там, прокуратури, поліції, чи ще міліції. Ну немає його. Не надали, ну того, мені здається, не надали. Одні про свідчення, бо його не існує взагалі. Ще в мене, як журналісти, виникає питання, насправді, як, в якому році ми брали кредит? Ну, був взятий кредит у 2007 році. У 2007 на 5 тисяч гривень дали кредит людині, яка на той час не працювала, так? Так, так. По період 2007 року мій чоловік вже мав інвалідність. Він був інвалід по захворюванню третьої групи. І працювати він офіційно ніде не працював. І щоб він міг надати довідки про доходи, він не надавав тих довідків, і він не був в банку. І ми не знаємо, хто той приватний підприємець, який був записаний в анкеті заяви позичальника. Там є різні адреси оформлення по анкеті заяви позичальника. І навіть є залог якоїсь квартири, якої ми не мали і не проживали взагалі в місті самому Хмельницькому. Пані Валентин, тут виникає питання. Приватні підприємці, які фігурують у справі, міліція взагалі знайшла їх? Не знайшла і не старалася їх знаходити і допитувати їх по справі, яку було відкрито в міліції кримінальну, щоб знати дійсно, хто зробив цей кредит. Я думаю, як на мою думку, їх взагалі це фіктивні абсолютно. І фіктивна квартира, і фіктивні люди, і взагалі їх не існує. До речі, адреса, яка була вказана, вона ж була в місті Хмельницького, так? Чи знайшли в базі взагалі цю адресу, хто там проживає? Ну, я не знаю, нам невідомо нічого про це, чи знайшли їх. Ну, так як я знаю, що не відповідає ні банк, не хоче заінтересований бути, знайти цих осіб, ні міліція. Бо якби були вони заінтересовані, то би старалися вимагати документи від банку, щоб так і фотографія була вилучена від банку до міліції на розшук цієї особи, разом з тим і піднесення тих всіх документів, які були по оформленню. І знову ж хочу таке нагадати, перший слідчий, який в 14-15 роках, слідчий тоді ще міліції, вів цю справу, він же ж до чогось докупався, він же ж мав якісь документи, мав якісь, він, напевно, перевірив ці адреси, перевірив цих людей. І коли він це перевірив, запіставивши, він чомусь звільняється з органів правоохоронних, іде працювати у службу банку. Чи він так гарно там все вияснив, але що він вияснив, то нічого не відомо. Але чомусь такий факт є, і до неї там працює. На сьогоднішній час ми розуміємо, що питань набагато більше, але да. Відповіді, на жаль, немає. Яку спробу довести все ж таки справу до кінця ви зараз обрали? Це будуть якісь позови, у вас є людина, яка вас захищає? Що вам взагалі рекомендують? Ми зараз спробу хочемо довести в суді вину банку і вину судді про смерть мого чоловіка, яку вони довели до цього стану. Того, що чоловік дійсно помер в лікарні, де є в нас посмертне посвідчення з встановленим діагнозом. І є люди, які чули, коли він ще був живий, як він жалівся, що його банк і суд доб'є. Кардіологічного відділення розповідала, так, каже, що йому було дуже погано, і він до нього приходили там і телефонні дзвінки, і там і всі ці речі, і він від того, ну, йому дуже було погано, і він одночасно помер. Банківські установи, судові установи, каже, були в нього проблеми з ними, і він переживав на фоні того, от був такий стрес в нього, і він помер. То ви зараз позиваєтесь до Приватбанку? Так, позиваюся зараз до суду на банк, щоб було моральне і матеріальне відшкодування за втрату людини, яку не довели до того стану, і також за втрату мого здоров'я, за втрату батька і всього остального. Це, ну, я рахую, що якщо банк не згоджувався зі своїм втратом 5 тисяч і нарахував 70 тисяч кредиту,
і судився до такої степені, то як мені можна нині змиритися з втратою чоловіка, батька і всього іншого? Я порушила свій стан здоров'я, я його нині нічим не поправлю, ніякими вибаченнями, ніякими словами. Мені треба, щоб це вже все лікувати, і воно лишиться на все оставшуюся життя зі мною навіки. З тими болячками я не розмінуся ніколи. Ну як можу я змиритися з цим всім, що є зараз? Суддя змирилася, бо її є крісло, і вона далі втішається і буде далі судити тих людей. Бо вона має гроші, вона пішла на всі установи з грішми, яких проплатила, щоб її лишити в кріслі. Вона навіть не сприймає цієї свої всі дії, які вона зробила, що вона зробила злочин. Бо вона має гроші, їй можна все. А ми, бідні, прості люди, які знали, що ми цього не зробили, маємо змиритися з цим. Як? У мене є така інформація, що батько Інни Федорук тривалий час працював у прокуратурі. Можливо, він і ще зараз працює. Цих інформацій немає. Ну, у мене не перевірена інформація, що в Генеральній прокуратурі. Можливо, я помиляюсь. Але то, що він працював тривалий час в обласній прокуратурі, то є факт. Можливо, тут також є певні речі, що і відчуття якоїсь там, скажімо, безкарності у людини є, так? Ну як, так, таким чином, ну, не маючи. І, до речі, це, хочу ще загострити таку увагу на рахунок судді. Майже чи переважна більшість справ кредитних, пов'язаних з банками, таки, з Городоцького району проходило саме через Інну Федорук, саме через неї. Я повторю, і це більше 54 справи. 54 справи проходять так чи інше пов'язані з кредитом. І тут вже виникає питання, а чому стільки, така переважна більшість взагалі, саме проходить через цю суддю, а не через інших суддів? Тут в мене, значить, пан Михайло, може в них дуже багато завантаженість і мало в штаті суддів. От. Хтось на лікарняному, хтось захворів. А до слова хочу сказати те, що у вас є неперевірена інформація, як причинно-наслідковий зв'язок цих всіх обставин. У 2014 році в пані судді закінчується повноваження, вибране на строковий строк. А 12 червня президентом підписується указ на призначення вже судді в Городоцькому районному суді. Тобто через три роки вона стала вже повноцінною, скажімо так, суддею. І тим паче, відповідно до повноважень, які наділені на неї суддівським самоуправлінням, вона стала ще суддя-спікер, яка безпосередньо в межах своєї компетенції зобов'язана давати роз'яснення, пояснення, співпрацювати з іншими засобами масової інформації. Тому вона, як мінімум, мала дати якийсь офіційний коментар з приводу цієї. Дякую, пане Олег. Пані Валентино, буквально в нас лишилось ще 2 хвилини. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день працює корупційна схема і з судами, і з прокуратурою, і з міліцією, і пов'язана разом з тим в Вищій раді правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів, де вона пройшла на дальше тестування на посаду судді і лишилася працювати. Це є така структура, яка повинна би, по суті, розглянути всі скарги, які були на неї нанесені. І тим більше про цю скаргу останню, яку я повідомляла неодноразово в Вищу кваліфікаційну комісію суддів, Вищу раду правосуддя, в Генеральну прокуратуру, до Міністерства юстиції, в Комітет Верховної Ради, до Уряду Президента України. Але на нинішній день прикриття судді далі триває, і вона лишається на кріслі судді. Я не можу з цим змиритися. І навіть хочу сказати на всю Україну звернення до президента України. Пане президенте, ви перед європейською спільнотою, перед всім українським народом
обіцяли, що в нас буде поборена корупція, що в нас буде змінена судова система, що всі злочинні судді, які вели неправомірні дії по справах, будуть звільнені. Але на сьогоднішній день суддя, оця наша Городоцького районного суду Хмельницької області, з злочинними діями далі працює в цій установі і затверджена вами підписом вашим на це крісло. Як можна далі змиритися з такими суддями і в такій системі? Дякую, пані Валентина. А на сьогодні ми закінчуємо наш ефір. Ми поставили сьогодні дуже багато питань і отримали дуже мало відповідей. Тому наша команда не залишить цього просто так. І з цією темою ми зустрінемося ще раз у цій студії. А на сьогодні все. Будьте обачні. На все добре.